Доброго вечора, шановні телеглядачі каналу «Є Донбас», а також слухачі українського радіо «Пульс». Мене звуть Максим Бондарєв, разом зі мною працює сурдоперекладачка Наталія Маленка. У Лисичанську силами громади та міжнародних донорів було побудовано вільний простір «Дружба». Він включає в себе два поверхи. На першому розташований скейт-парк. Там можна займатися такими екстремальними видами спорту, як, наприклад, скейт або пограти в баскетбол. А на другому просторі облаштували «Дружба-хаб». Це місце, де молодь може отримувати неформальну освіту. Там проводили різні кінопокази, різні лекції та представляли різні міжнародні програми. Наразі освітній центр «Дружба» не працює, у ньому опечатали двері та немає електрики. І за словами Максима Трунова, одного з засновників «Дружби», міська влада хоче забрати обладнання на свій баланс, а воно куплено на грантові кошти і не підлягає передачі третім особам. Наразі Максим Трунов планує передати обладнання іншій громадській організації і поїхати з міста. За його словами, влада не підтримує громадських ініціатив. Наскільки «Дружба-хаб» потрібен місту, яка його подальша доля, будемо сьогодні обговорювати разом з нашими гостями. У нас в студії Віталій Матухно, голова громадської організації «Молодіжна спільнота Лисичанська». Пане Віталію, доброго вечора. Добрий вечір. І ще однією нашою гостею є Юлія Машута, депутатка Лисичанської міської ради і членкиня бюджетної комісії цієї міської ради. Пані Юлія, доброго вечора. Доброго вечора. Зазначу, що в цю студію ми з самого початку сьогоднішнього дня запрошували Максима Трунова. Це один з засновників «Дружби» і ідейний натхненник. Він відмовився давати офіційні коментарі щодо цієї теми, зазначивши, що йому важко і боляче про це говорити. Також ми запрошували в цю студію голову бюджетної комісії міста Лисичанська Олену Ратушну. Вона не змогла бути присутня в цій студії, втім дала нам телефонний коментар, його почуємо трохи згодом. Що ж, давайте починати розмову. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Це номер нашої студії. Якщо у вас, шановні телеглядачі або радіослухачі, є якісь думки з цього приводу, або ви бажаєте поставити свої запитання нашим гостям, телефонуйте до нас у студію 050-210-08-98. Що ж, пане Віталію, хотів би розмову розпочати з вами, так, бо ви безпосередньо людина, яка проводила різні заходи в цьому вільному просторі, в «Дружба-хабі». Власне, от чим є «Дружба-хаб» для молоді міста? Та «Дружба-хаб» Лисичанське – це було, в принципі, єдине, як би, дружнє до молоді місце, тому що це був єдиний хаб во всьому місті. Полноценный хаб. Это не хаб, который был пристроен к школе, не хаб, который был сделан где-то в ДК. Это было место, где молодежь может создавать ивенты, какие она хочет. То есть в этом дружба была именно что дружеская для молодежи. И это место было одним из самых посещаемых мест вообще среди молодежи, потому что идти-то больше некуда было в принципе. И если честно, мне очень... Вообще, очень странно слышать, что его пытаются закрыть, и что на данный момент оно опечатано. Для меня это какой-то сюрреализм, потому что это единственное место, которое давало возможность молодежи проявить себя, показать себя, сделать что-то полезное как и для себя, так и для города, сделать какие-то, проявить себя в культурном плане, пытаться помочь, изучать что-то новое. И это было бы не какое-то консервативное место, оно не было консервативным, потому что все-таки... Там все было очень открыто, все были открыты к чему-то новому. Однако сейчас это вообще... Для мене це щось дуже странне, якщо чесно. Пані Юлія, дивіться, от за словами засновника «Дружба-хабу» Максима Трунова, в Сєвєродонецьку 6 вільних просторів, у Лисичанську – 1. Чому така різниця між цими двома містами? Тут активно очень работают громадские организации, залучают гранты в Сєвєродонецьку, а в Лисичанську якраз геопрактика залучила багато коштів на создание цього центру. И действительно, вот такой получился проект отличный.
согласитесь, такой грандиозный для нашего региона всего, по сравнению даже с Северодонецком, потому что и скейт-парк, и урбан-культуры, и вот такое вот свободное пространство для молодежи. Мы заслушивали на сессии программу, исполнение программы этого центра. Уже там прозвучали такие цифры, что этот центр посетили только за 2019 год больше 10 тысяч детей и молодежи. Снято 15 видеосюжетов полноценных. То есть в СМИ все. Это город гордится этим местом, потому что действительно место ну просто отличное. Сделано молодежью для молодежи. Понимаете, когда взрослые делают для детей чуть-чуть по-другому, а это именно инициатива молодежи, сделано там все классно. Скажіть, будь ласка, пані Юлія, чи не здається вам, що закриття Дружба Хабу, його припинення, його подальшого фінансування, його подальшого існування, це будуть такі собі репутаційні втрати для міської ради і для депутатського корпусу в тому числі? Конечно, это будет не только репутационные втраты. Вы же не забывайте, что туда вложены деньги грантодателей, доноров. Как они потом будут смотреть на любые другие проекты в Лисичанске? То есть получается, чтобы им, на что бы деньги не давали в Лисичанске, на какие-либо проекты, они будут развиваться какой-то ограниченный период времени, а потом просто замирать и все, и дальше продолжения не будет. Никто вкладывать в это деньги не будет. Перспективы просто нет с таким подходом. Пане Віталію, от дивіться, на сайті Луганського обласного центру народної творчості зазначено, що у Лисичанську є декілька палаців культури, і зазначено, що вони своєю роботою мають задовільняти потреби молоді. Максим Трунов той же в нашій телефонній розмові говорив, що депутати виділяють гроші спокійно на ДК, в той же час не виділяють гроші на Дружба Хаб. От наскільки ті будинки культури, та які існують, вони задовільняють потреби молоді? Чи ходите ви особисто туди на якісь от заходи? В останній раз, коли я був в якомусь ДК, це був, мабуть, Лисичанський палац культури, дворець культури, який на Красній. І я там був по більшій степені не на якомусь мероприятии, а більше как турист музея, ну, посетитель музея содового завода, потому что этот музей единственное, что оттуда вообще осталось, с этого всего завода. А так, насколько задовольняют, я вообще затрудняюсь ответить, потому что все-таки это такой пласт культуры, который, в принципе, где-то доносится, где-то с прошлого. Это очень, не то чтобы очень консервативная вещь, но она застряла где-то между прошлым и современным, и они никак не могут до сих пор определиться. Мне кажется, она не совсем все-таки к молодежи относится. Это очень общая и слишком официальная вещь. Это вообще не то, что нам нужно, мне кажется. Вообще не то, что нужно Лисичанску. Не все ДК у нас плохие. Допустим, тот же самый ДК на Красной, он пытается развиваться. Они идут, пытаются идти в ногу со временем. И я вижу, что у них есть прогресс. У них очень хорошая директриса, Анна Лесная. Она делает там, она реализовывает международные, ну как международные, проекты с международными донорами, сотрудничает с другими организациями. Такие проекты здесь нужны, которые сплощают людей. Но это не какие-то там, как это у нас обычно бывает, поющие бабушки или детки, танцующие в костюмках пчелок. Ну, я не знаю, мне на это уже смотреть больно, если честно. Это я уже, ну, я не знаю, кто не устал от этого в нашем городе. Я устал. Нагадую, що працюємо в прямому ефірі 050 210 08 98. Обговорюємо роботу Дружба Хабу у Лисичанську. За словами Максима Трунова, наразі цей освітній простір опечатаний, та й там немає електрики. 050 210 08 98 – номер нашої студії. Дзвоніть та діліться своїми думками або ставте свої запитання нашим гостям щодо цього. Пані Юлія, дивіться, от загалом зараз у депутатського корпусу, можливо, у вас особисто, та як представниця депутатського корпусу, чи є якась от спільна візія того, як має розвиватись культура у місті, в якому напрямку вона має рухатись? Ми послухали тільки що Віталія, який говорить, що будинки культури, які є, вони не всі погані, але вони не відповідають запитам молоді. Ну, у нас понакатано, у нас вообще все программы из года в год одинаковые. У нас программы по культуре, да, поддержание, прием десятки тысяч гривен уходит на содержание этих домов культуры, которые находятся в районах, ну, вот, допустим, нет в центре города, ну, в центре, вернее, на РТИ, довольно большой район, там нет такого вот культурного центра. Ну, огромные на Красной, Сосюры, Диамант, десятки тысяч
тисяч гривен уходить на их содержание, на ремонты, вкладываются такие огромные деньги, и тут же мы смотрим на дружбу. Очень популярное, одно из самых посещаемых именно молодежь место. Вот как раз, понимаете, прослойка именно молодежь. Не дети маленькие, не пенсионеры, а именно молодежь. На них направлено, ну, практически ничего не направлено. Хотя это будущее, это нужно делать. Если мы посмотрим, допустим, даже молодежный центр «Дружба». На 2020 год не приняли программу. А программу всего 138 тысяч планировалось выделить на два администратора центра и 112 тысяч гривен на оплату энергоносителей. При этом сама ГО-практика взяла на себя такие огромные обязательства, как, допустим, строительство скалодрома почти на 500 тысяч гривен и студии звукозаписи и IT-зоны, ну, практически там сумма 900 тысяч гривен. То есть огромные деньги сама организация берет на себя вложить в этот центр с помощью доноров. Тут же как раз эти доноры дают деньги организации, не боятся, потому что тут есть репутация, ответственность за оборудование, за все. А вот местным властям не дают, потому что вот такие вот случаются трудности, когда не хотят решить такую маленькую, в принципе, проблему. Дивіться, ви вже торкнулися цього питання. На 79-й сесії були декілька проєктів рішення під номером 12 і 13, які стосували затвердження ось цієї міської програми розвитку молодіжного центру «Дружба» на 2020 рік. Їх можна подивитись на сайті міської ради Лисичанська. Депутати не підтримали це рішення. От як ви пояснюєте, чому? Ну, во-первых, это политический момент, ну, так как получается, что почему-то считается, что лично мэр курирует дружбу, а там у нас большинство не очень дружит с мэром, ну, все знают эту историю, что его хотят снять. Ну, я думаю, тут тоже очень большое влияние, потому что на другие программы выделяются средства запросто. Ну, смотрите, одна масленица, вот на последнюю программу мы приняли, на проведение масленицы 45 тысяч. Там проведение 9 мая 90 тысяч, День города, пожалуйста, вам 100 тысяч. Там такие суммы, ну, нереальные, один день. Понимаете, это один день 45 тысяч. Ну, хорошо. А тут, получается, невозможно было, то есть предложили изменения в программе, чтобы деньги, которые мы не потратим на энергоносители, утеплить потолок, чтобы не выходило все это, чтобы действительно меньше энергозатрат было. Но депутаты против. Причины называют технические, но я думаю, все-таки эти проблемы можно было решить. Нужно не причины искать, нужно искать пути їх рішення. Правильно? Зараз про це ще поговоримо. Пане Віталію, ви щось хотіли сказати, та? Ви отак, я бачу, реагували на слова пані Юлії. Та, я вспоминаю момент, коли я делал фестиваль «Скорину в Україну», нам виділили 40 тисяч локального бюджету. Ну, там, звісно, ще свій фестиваль довозили. Но ті вещи, які я зробив за 40 тисяч, вони намного були інтереснее молодежі, ніж те, що робить на горсовет за всі ці 90 тисяч. Ну, дружба для нас это целое, ну и лично для меня это потеря, потому я даже, как бы это сказать, если ее не будет, это, скажем так, это просто по этому объекту видно целое отношение всего города к молодежи. И сам город будто бы делает все возможное, чтобы мы отсюда просто уехали. Те же самые проблемы с водоканалом, которые не решаются. Теперь еще эта дружба, постоянные какие-то проблемы с самой структурой города, с его непонятным строением. И плюс еще вот, эта беда с культурой, это вообще катастрофа. Тобто ви вважаєте, що закриття дружба-хабу і того скейт-парку, та, який там є, це може стати причиною того, що молодь просто поїде з Лисичанська? Да, вона сюди і так уїжджає. Тут я считаю, что Дружба Хаб и вообще сам скейт-парк могли бы быть хотя бы маленькими, но весомыми причинами остаться. Они бы могли видеть, что, ну, есть надежда что-то изменить. Типа, если появились такие классные штуки, как Дружба Хаб, как скейт-парк, мы тоже можем что-то изменить, мы тоже можем открыть что-то свое. Но теперь, когда мы видим, что каждая такая вот инициатива пресекается, она как-то недолго, ну, очень, если живет, то очень недолго. И каждые вот эти вот странные моменты с тем, что пытаются отобрать оборудование, ну как отобрать, взять оборудование на баланс города, это вообще отобьет почти у каждого мотивацию что-либо делать в городе.
Почули вас, зараз повернемось до цього ще питання. Давайте послухаємо коментар Олени Ратушної, депутатки Лисичанської міської ради та голови бюджетної комісії. Ми спитали, чому ж депутати не виділили ось ці 250 тисяч, зокрема частина з яких грошей піде на оплату електроенергії в Дружбахабі, і ось що вона нам розповіла. Насколько мне известно, общественная организация, которую представляет Максим Тронов, в настоящий момент никаким юридическим образом не обозначено помещение коммунального предприятия «Дружба». По программе предлагалось выделение финансирования городского бюджета, в частности 112 500 гривен, на оплату электроэнергии по электроприборам, которые будут установлены в этом хате. Депутатами было предложено, чтобы все-таки юридически были урегулированы вопросы нахождения этого электрооборудования в помещении коммунального предприятия «Дружба». Но так как вы сами понимаете, нет электрооборудования, нет предмета для оплаты за электроэнергию. Поэтому эта программа была не поддержана. Мы требуем, чтобы они привели вот это электрооборудование в соответствие с требованиями действующего законодательства. Ну и каким-то образом, скажем так, его обозначили в помещении коммунального предприятия. Почему оно там находится? Пані Юлі, от що ви скажете? Та Олена Ратушна каже про те, що необхідно узгодити всі юридичні моменти, та щоб от те обладнання, яке там є, воно було на чиємусь балансі. Максим Трунов у нашій ранковій телефонній розмові сказав, що міська рада хоче, щоб вони передали техніку на баланс міської ради, але вони цього не можуть зробити. Ну, сама постановка вопроса мы требуем, я считаю, даже неправильно, потому что мы должны быть благодарны людям, которые взялись бесплатно это выполнять эту работу, делать 2 года, вкладывать себя, всю свою жизнь в эту работу. Мы должны благодарны и помогать всеми силами. Да, у нас очень много разных есть вопросов в законодательстве, в том числе с новым законом, вернее, энергорынком и всеми новыми договорами. Там есть технические, допустим, невозможности. Например, чтобы заключить договор с Лео, как мне объяснили, нужно специальный человек, который пройдет обучение, потому что там специально напряжение высокое, то есть нужно пройти обучение. Такого человека нет, и нет даже кого обучать. Ведь в январе, возможно, примут нового человека на работу, его обучат, и тогда, возможно, такая даже договор заключить с энергопоставляющей организацией будет возможность. Но всегда нужно местным органам власти, самоуправления, искать пути решения. То есть может быть другой вариант, не на баланс, какое-то совместное использование. Нужно любые пути найти, чтобы это работало. Мы должны это делать, потому что в горсовете есть юристы, экономисты, есть люди, на оплаченную, которые получают за это зарплату. Они менеджеры, которые управляют нашим городом. И они должны не причины искать, а рішення проблем. Пане Віталію, дивіться, ви сказали про те, що різні ініціативи та у вас були. Зокрема, я подивився сторінку вашої громадської організації, і там є презентація такого проєкту, як арт-центр «Червоний замок». Власне, його ви презентували у міській раді. Як відреагувала місцева влада? Я так розумію, що ви хотіли, щоб створився арт-центр. Як відреагувала місцева влада, відділ культури, відділ освіти на ось таке ваше бажання? Це якраз був цікавий випадок, тому що я якраз зробив опрос насчет мене і молодежі, що вони думають насчет культури взагалі в цілому в місті, що потрібно змінити, і вже по цьому поводу составляв проєкт цього самого «Красного замка». И мы как раз хотели просить у города помещения насчет этого. И я делал целую презентацию, да, там с аргументами. Там презентация была очень длинной. Но это все, конечно, вышло в полнейший срач. И мне как раз тоже и говорили, а зачем вообще, у вас же есть дружба, зачем вы хотите создавать что-то новое? Типа, зачем развивать что-то из нуля, если вы можете продолжить развивать дружбу? Но сейчас я вижу, что как развивать дружбу, когда ее печатали вообще. И да, нам не дали помещение, вообще нам даже там предлагали какие-то странные варианты. Двухэтажный дом вообще без крыши, который уже разваливается на глазах, или еще что-то подобное. Это был сложный процесс, но все-таки мы своего не добились. Ну, наверное, потому что мы сами немножко не дожали. Но с другой стороны, если уже искать по какому-то коммунальному майну, то в городе его, в принципе, целого почти не осталось. И дружба – это прям очень интересный, вообще, это прям очень, очень удачный вообще кейс. В центре города очень удачное местоположение.
Такого больше нигде нет. Ну, как минимум в Лисичанске, учитывая его вот эту длинную структуру, сам длинный город. А, так, да, это было очень большое срач. Нам даже предлагали делать, ну, то есть, почему вы не идете со своими инициативами в Дома культуры, почему вы не обращаетесь там, в библиотеки, почему вы там... А чему вы туда не пришли? Ну, я очень люблю кино. И делать кинопоказы, это значит, означает вечернее время. Но когда такие библиотеки, музеи работают до 5-6 часов, ну, в 3 часа дня никто кино не пойдет смотреть. Mm-hmm. Тем более, это опять-таки над вами всегда будет смотреть какой-то надзиратель и говорить, что такие фильмы здесь лучше не показывать. И поэтому это было бы даже бессмысленно начинать. Но в «Дружбе» как раз-таки они каждую пятницу показывали фильмы, которые они вообще хотели. Молодежь сама собиралась и включала фильмы, которые они сами хотят. Ніхто їм нічого не указував. Почули вас. Є ще один вільний простір. Він розташований у місті Слов'янськ. Називається він «Теплиця». І давайте про його роботу поговоримо, власне, з ініціаторкою його створення і керівницею платформи. Це Анна Авдіянц. Вона зараз з нами на скайп-зв'язку. Пані Анна, чи ви нас чуєте? Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Анно, дивіться, ми зараз обговорюємо ситуацію, коли у Лисичанську теж існує ось такий вільний простір, він називається «Дружба Хаб», але наразі він опечатаний, там немає світла, і є певні так проблеми з його роботою. Як вам вдалося запустити цей проєкт «Вільний простір теплиця», на яких взагалі він умовах існує? Та? Чи ви орендуєте комунальний якийсь майданчик і, власне, там проводите заходи? От розкажіть про це, будь ласка. Так, платформа ініціатив «Теплиця» створилася один із перших хабів, який створився у нас на сході України. Ми починали свою діяльність в місті Слов'янську, орендуючи приватні приміщення за грантові кошти. 3 роки ми перепрацювали, було багато напрацювань. Так, результатів багато було по роботі з молоддю. І ми звернулись до місцевої влади з проханням, щоб нам саме надали в оренду комунальне приміщення. Того часу Донецька обласна адміністрація в 17-му році вже побачила, що формат роботи з молоддю як молодіжний центр є дуже дієвим, і вони підтримали ініціативу і започаткували, тобто свою ініціативу, розвивши інфраструктуру для створення молодіжних просторів в Донецькій області. І ми також взяли участь в проєкті «Гідна країна для гідних людей», і нам вдалося разом з підтримкою обласної адміністрації отримати приміщення комунальне, 214 квадратних метрів. Ми користуємось ним на безкоштовній основі, але комунальні послуги, утримуємо його за рахунок коштів грантових або самі заробляємо. Ми зараз вийшли вже на той рівень, коли надаємо послуги і акумулюємо кошти, щоб отримувати простір. Скажіть, будь ласка, пані Анно, чи бачите ви якийсь соціальний ефект від своєї роботи, від тієї роботи з молоддю, яку ви проводите? Звичайно, це дуже великий соціальний результат, який ми не лише теплиця, а взагалі простори, які створились з 15-14 року, роблять зміни великі в нашому суспільстві. І робота з молоддю, наприклад, ми вже вийшли на той рівень, що ми не лише даємо можливість молоді зустрічатися в нашому хабі, але ми даємо можливості для них, і вони організовують собі самозайнятість. Хтось підприємництво робить соціальне, хтось після наших тренінгів і якихось програм засновують швейну майстерню, заснувала Капіталіна. У нас хлопці, які об'єдналися у нас навколо любові до музики, створили вже дизайнерську студію «Кнопка». І організовують не тільки для себе самозайнятість і заробляють гроші, але надають ще можливість іншим розвиватися в цьому напрямку. Вони навчають і дають можливість заробляти іншим людям.
фотостудії. Вас, пані Анно, дякуємо. Дякуємо, пані Анно, за те, що долучилась до нашої розмови. Анна Авдіянська, керівниця платформи ініціатив «Теплиця», була з нами на зв'язку. Що ж, на жаль, у нас закінчується ефірний час. Я прошу кожного з своїх гостей, та от буквально по 20 секунд, а відповісти на запитання, от що далі? Далі ми будемо продовжувати. Єстественно, що так вопрос просто закрити, так такого не буде. Ми будемо продовжувати боротися, будемо шукати пути рішення цього конфлікту, і оренда там, або ще якісь, будемо шукати пути. Тобто, я думаю, ми вместе візьмемося з молодіжю, несмотря на те, що Максим так остро реагує на цю ситуацію, його говоримо, продовжувати свою роботу. Вона дуже потрібна всім нам. Пане Віталію, що скажете? Дружба що далі? Необхідна, ми повинні її повернути місту. Это в любом случае, поэтому мы должны все объединиться молодежью, вообще инициативами, всеми организациями, которые были так или иначе задействованы в дружбе. Мне кажется, так это будет очень хороший толчок для решения этой проблемы. Дякую вам, шановні гості, за те, що завітали до нас у студію. Віталій Матухно, голова громадської організації «Молодіжна спільнота Лисичанська», та Юлія Машута, депутатка Лисичанської міської ради, членкиня бюджетної комісії міста, сьогодні були з нами в студії, спілкувалися з ними про роботу «Дружба Хабу». Наразі його двері опечатані, там немає світла. На цьому ставимо три крапки. Сподіваємось, що з ініціатором цього простору Максима Трунова також матимемо змогу провести інтерв'ю та поговорити на цю тему. Наразі він відмовляється від офіційних коментарів щодо цього питання. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв, також Наталія Маленка. Вона здійснювала для вас сурдопереклад. Побачимось завтра о 19:20. На вас чекає спецефір до Дня Збройних Сил України. Тривати він буде близько 45 хвилин. До зустрічі у прямому ефірі. Любіть людей та думайте головою. Побачимось!